2779 нових інфікувань коронавірусом в Україні за минулу добу. Ушпиталили майже 1000 недужих. Від ускладнень померли 133 людини. Найбільше заражень на Запоріжжі, Одещині, Харківщині та у столиці. Чимало людей, які перехворіли на коронавірус, згодом стикаються із тяжкими ускладненнями і потребують повторної шпиталізації. Чи готові до цього українські лікарі? З'ясовувала Ольга Клюєва. Головні болі, порушення сну, порушення емоційного стану. Часто у молодих людей з'являється дійсно ураження клітин так званих екстрапірамідної системи, яка відповідає за плавність координацію рухів, а по-простому за паркінсонізм, тобто трему рухів. Приблизно третина тих, хто одужав від коронавірусу протягом півроку, знову повертається до лікарень, а кожен восьмий помирає. Такі приголомшливі дані оприлюднило управління національної статистики Великої Британії. Доки світ зосереджений на боротьбі зі смертельним вірусом, люди, які перехворіли, не можуть отримати адекватної допомоги в лікарів, адже медики не мають досвіду лікування таких ускладнень. Тож пацієнти створюють групи підтримки у соцмережах, де діляться, хто і як виживає після коронавірусу. Сейчас в нашей группе более 38 тысяч человек, которые уже больше 10 месяцев некоторые испытывают на себе этот постковидный синдром. Многие так и не смогли вернуться на работу. У нас это около 30% от тех, кто испытывает длительные последствия COVID, не в состоянии вернуться на свою предыдущую обычную работу. В Україні лише освоюють методи боротьби з новими сюрпризами коронавірусу. Для людей, які застрягли в хворобі на довгі місяці і навіть втратили працездатність, збираються відкрити реабілітаційну програму. Я вже дав відповідне завдання нашій робочій групі – впровадження реабілітаційного пакету для тих людей, які потребують допомоги після саме реабілітації, після перенесеного ковіду. Зараз відпрацьовують лікарі. Захистити від тяжкого перебігу хвороби та руйнівних ускладнень допоможе вакцинація. Україна починає її останньою серед європейських держав. Ми почнемо з середини лютого, тобто ми дату, яку ми собі ставимо, це 15 лютого. В нас є Sinovac, це те, що в нас вже підписано. Ми очікуємо ще поковок Pfizer. Та поки що перемогу над пандемією вже цього року у Всесвітній організації охорони здоров'я не прогнозують. Там заявили, навіть після масштабної вакцинації існує великий ризик подальшого поширення інфекції. І нинішня мета організації – насамперед узяти хворобу під контроль. Ольга Клюєва, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер».